Вітаю вас в ефірі програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях письменник та сценарист Андрій Кокотюха. Вітаю вас. Добрий день. Я знаю, в Тернопіль ви приїхали в рамках фестивалю «Кінохвиля». І сьогодні у вас був майстер-клас, як створити успішний кіносценарій. Отже, як? Я не певен, що я дав майстер-клас, тому що мені самому потрібен майстер, щоб дати мені клас. Я просто маю досвід 18-річної роботи в цій системі кінотелевиробництва, тому я поділився своїм досвідом. Наскільки це був майстер-клас, я не знаю, але я просто практик. І мені було важливо донести до людей, які були в залі, що найперше, що треба зробити, створюючи сценарій, це визначитися з тим, для чого ти робиш сценарій, для телебачення чи для кіно, і жанр цього сценарію. Якщо і кому це все потрібно? Знати свою цільову аудиторію. Зрозумів, що ці три речі, можна сказати, що ти вже почав працювати над сценарієм. І дуже важливий момент – сценарій ніколи не пишеться зараз. Це не роман, сценарій переписується. Як правило, може переписуватися дуже довго. І в фінальному варіанті, в фінальному драфті на 80% він поміняється. Не всі це розуміють сьогодні. Думаю, що написати сценарій значно простіше, ніж вдається. Так. Я знаю, що навесні виходить фільм, який є екранізацією вашого роману «Червоний». Розкажіть, наскільки фільм близький саме до роману? Чи він був вже трохи змінений в процесі? Власне, зараз у мене в руках книга, це перевидання роману «Червоний». Це офіційний постер фільму. Отак от він буде виглядати. Це кіно-обкладинка. Микола Береза, виконавець ролі Данила Червоного. І фільм режисера Зази Буадзе. Сценарій, звичайно, трошки розходиться з оригіналом, навіть не трошки, тому що екранізована третя частина роману. Тільки третя, табірна, коли українські повстанці потрапляють в табори ГУЛАГу і піднімають там повстання. Перед тим, як почати знімати кіно, я, продюсер, режисер або оператор, визначили жанр цього фільму. І ми вирішили, що будемо працювати на вестерн. Щойно ми визначили, що фільм «Червоний» буде в стилістиці вестерну, далі почали дуже просто ставити задачі акторам. Режисер зрозумів, яку задачу ставити акторам, а продюсер зрозумів, яку задачу ставити режисеру. В чому полягає вестерн? Маленьке містечко, яким вдень править злобний шериф, а вночі злобний бандит. І місцеве населення, тероризоване з обох боків. У цього шерифа є коханка, як правило. Він її теж постійно принижує, вона така, але у неї немає виходу, крім як бути коханкою шерифа. І з'являється герой, Бог зна звідки, в це маленьке містечко, який не готовий приймати правила, які там є, і він ставить це все містечко на вуха. У «Червоному» роль містечка грає концтабір, роль злобного шерифа – начальник табору. Роль бандіта – це лідер кримінальників, які сидять в тому таборі. І, відповідно, «Червоний» – наш Клінт Іствуд, наш герой, який прийшов з нізвідки. Його звуть «Червоний», і він ставить на вуха весь цей концтабір, міняє повністю порядки і піднімає там повстання. Це історичний фільм, і зараз взагалі історичні книги, фільми стають популярні? Я би сказав так, найпопулярніше в Україні сьогодні – це дитяче і історичне. Найменшою популярністю користуються художні твори, коли говорити про книгу, художні твори на сучасну тематику для дорослих. Ага. Найбільшою популярністю, якщо відкинути дитяче, все, що має підпис історичний. Хоч документальна книга, хоч художня. А якщо говорити про мову, зокрема, зараз йдеться про квотування, і ефіри віднедавна вже також мають квоту на українське мовлення. Наскільки популярні зараз україномовні книги, україномовні фільми? І яке ваше ставлення до цього? Чи розумно було б, наприклад, запровадити такі норми і для літератури? Ви знаєте, не врятує жодна квота, якщо немає книжкових магазинів. Наскільки я знаю, Тернопіль входить в перелік міст України, де дуже багато книгарень.
особливо по центру. І якщо книгарня – це майданчик для книги, якщо в книгарні представлена книга, і книгарень багато, квоти їм не потрібні. Головне, щоб люди працювали, щоб письменники писали і орієнтувалися на читацький смак, а книгарні були посередником між читачем і автором, і видавцем. Якщо це працює як бізнес-модель, квоти тут ніякі не потрібні. Бізнес, от, що називається, імпортозаміщення, треба, щоб у нас почали перекладати з іноземних мов і видавати в Україні своїх оригінальних творів в такій кількості, в якій ці книги завозилися з Росії. І я би говорив не про квоти, я би говорив зараз в умовах військового часу про повну зачистку, законодавчу зачистку українського інформаційного простору від всього створеного в Росії російськими авторами. Бо переклад зарубіжного автора. У нас навіть, от, скажімо, новий роман покійного Стіга Ларсена, дописуваний «Дівчина, яка застрягла в мережі», в Україні переклали не з шведської, а з англійської. Тому що перекладачів із шведської в Україні просто не вистачає. А я такий балований, я люблю читати переклад з оригіналу. Мов я, на жаль, не знаю. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб перекладати з російської, якщо це російська класика. Але враховуючи, що ми сьогодні в стані війни з державою-агресором, все написано російським автором, все, воно створене в координатах ідеології держави-агресора. Тобто навіть якщо російська авторка пише мелодраму, вона обов'язково витримана в координатах руського міра. І все, що хоч якось пов'язане з руським міром, треба зачистить до тих пір, поки ми не переможемо в цій війні, поки держава Росія не вибачиться за те, що сталося. Можна навіть контрибуцію не платити, головне почути від них визнання провини. І ми вже тоді будемо думати, яких російських авторів сюди повертати і в якій пропорції. Дуже багато зараз йдеться про проблему книговидання в Україні. Тиражі зменшуються. Це проблема в тому, що люди не читають, чи погана промоція? Чому мало купують? Я не сказав би проблеми з книжковим виданням. Сьогодні видати книгу в Україні може кожен, навіть за свої гроші. Проблема в тому, в чому я вам говорив. Відсутність книгорозповсюдження і відсутність книговидання як бізнесу. Тому що це вже не подвижництво, це вже не меценатство. Книга чогось коштує. І якщо читач її купив, то це означає, що він вклався в певну економічну модель. Якщо читач купує пиво, він чомусь про це не думає. А купуючи книжку, яка коштує десь приблизно так само, як дві пляшки пива, ми думаємо, що ого, дорого. От. І люди, ви знаєте, люди читають насправді, але вони не знають, де взяти цю книжку. Я переконаний, що за межами Тернополя, хай це одне з таких читаючих міст, я переконаний, що за межами Тернополя, в Тернопільській області, особливо по районах, книгарень або небагато, або немає зовсім. І якщо за книжкою треба їхати в Тернопіль, українець цього робити не буде. На моїй практиці, якщо українцеві привезти книжку, він готовий навіть переплатити за неї. Більше того, сьогодні люди замовляють у мене через Фейсбук новою поштою книги мого і не лише мого авторства, будучи готові оплачувати посилку. А оплата посилку через нову пошту – це вартість ще однієї книги. Отже, люди готові платити за це, але вони хочуть при цьому, щоб їм доставили, а не щоб довго-довго-довго шукати. Водночас можна і придбати в інтернеті. Електронний варіант, чи в PDF-форматі, чи в Word, не за повну ціну, там вона, здається, вдвічі чи втричі менша, але це також можливість. Це можливість, але давайте будемо свідомі того, що держава Україна охоплена інтернетом як таким лише на 40%. Якщо в західних країнах, цивілізованих, в селі такий самий вільний доступ до інтернету, як у великому місті, то у нас дуже великий розрив.
у нас навіть в містах великих проблеми з інтернетом. Більше того, оплата електронної версії через інтернет повинна взагалі не становити проблему. А у нас це велика проблема. Заповнити купу різних форм перед тим, як заплатити, хоча в магазині, коли ти йдеш, ти просто даєш гроші в касу. Якщо через інтернет легко придбати одним кліком, як кажуть, і головне, якщо перестати підтримувати піратські ресурси, задати собі, щоб всі були схожими на мене. Я принципово не користуюся піратськими ресурсами. Є винятки, коли я просто не можу дістати в інший спосіб, чи книгу, фільм, чи музику, тоді я 100 разів, попросивши подумки пробачення, користуюся піратським ресурсом. Але таких свідомих, як я, небагато. І у нас не бачать нічого поганого в піратстві. Вони думають, що це такий от соціальний, ну, навіть не соціальний. Словом, у нас люди привичні до халяви. І від цього треба відходити. Бо той, хто користується піратськими ресурсами, все одно ходить на роботу і хоче, щоб йому платили зарплату. Віднедавна в нас з'явився інститут книги. Мені дуже цікаво, що ви думаєте, чи вплине він на ситуацію з книговиданням в Україні, чи зможе? Я би хотів, щоб він вплинув, але цей інститут зараз в стадії розробки. Це поки що лише рішення, якому, по-моєму, менше 2 місяців, якщо я не помиляюсь. Щоб оцінити що-небудь, треба бачити результат. Але позитивний сам той момент, що про книгу згадали, хоча б давайте створимо інститут. А там побачимо. То є шанс, є надія, принаймні. Надія завжди є. Звичайно. Нещодавно вийшов, також на форумі презентували ваш роман «Коханка з площі Ринок». Я знаю, що він гарно вже розкуповується читачами. Він вже розкуплений читачами, перший тираж закінчився. Буквально за місяць. Так, планується, звичайно, до друкування, але це 5-та книга. От ви дуже цікаву тему підняли. Люди побачили цю книгу в соціальних мережах. І вони не знають, що є ще 4 книги, що це лише 5-та книга циклу. І коли дізнаються, що це 5-та книга циклу, просять попередні 4. От що означає відсутність книги в інформаційному просторі. Ви вважаєтесь, по правді, одним з найпродуктивніших письменників за швидкістю написання книжок, як ви встигаєте паралельно писати кіносценарії і займатися іншими речами. Чи можна навчитися швидкому писанню? Ні. Щоб писати швидко, треба дуже довго думати. У нас люди зараз нічого довго робити не хочуть і нічого не хочуть довго чекати. Це зрозуміло. Країна після стресу, країна в стані стресу, і країна перебуває в перехідному, повторюся, періоді, коли хочеться отримати швидкі і зрозумілі відповіді і прості на складні дуже питання. Тому перш ніж щось швидко робити, треба дуже довго думати. Але я знаю, що ви деколи свої романи пишете, починаючи з фіналу. Я задумую їх з фіналу. Пишуться вони від початку до кінця. Ага, зрозуміло. Також вас називають батьком українського готичного детективу. Як вам цей статус? Це написано в Вікіпедії. Мені більше подобається бути в статусі батька свого сина рідного. Бо ти не можеш бути родоначальником, батьком якогось певного жанру. Просто я знаю, що готика – це український формат, висловлюючись сучасною мовою. Тому я довго шукав, який же формат масової культури може бути українським. І все ж таки вирішив, що це буде детектив з елементами містики, готики. Якщо я це вирішив перший, ну, значить, добре. Я підготувалася до вашого приходу і маю питання від ваших читачів, які практично всі ваші детективи читають, їм подобається. Вони хочуть знати, чим ви керувалися, коли писали нейтральну територію, і який ваш страх?
Нейтральна територія – це перший і поки що єдиний мій експеримент в жанрі горору, в жанрі роману жахів. Я тоді і одна з небагатьох книжок, які справді можна назвати депресивною. Герої перемагають конкретне зло, але вони пасують перед загальним, перед глобальним. Це я писав в той період, коли лишився без постійної роботи, і до певної міри невластива мені і депресія, і сум там відобразилися. Це спроба відтворити, скажімо так, страх самотності однієї окремо взятої людини. Але ці страхи дуже швидко минули, коли книжку написав. Висновок про проблему треба говорити. Цікаво, так відповіла, я вам скажу. Також запитують, Язика та Хвеська, ваша улюблена казка? Язика та Хвеська не зовсім моя, це вона одна з моїх улюблених казок, тому що вона справжня, вона доводить, що фемінізм до певної міри ложне вчення. У цій казці язиката жінка створює чоловіку дуже багато проблем, і він її вирішує покарати. Це дуже чоловіча казка. Це та, що перекреслює всі ці українські анекдоти про жінку, яка з макогоном ганяє чоловіка, і чоловік, жінка – це чоловіча шия, яка крутить чоловіком, як хоче. Насправді, це казка про те, як мудрий чоловік розставляє все на свої місця в цьому житті, в цій ситуації. Хоча мені більше подобаються героїчні казки. На жаль, наша програма підходить до завершення, але я вас не відпущу, доки не скажете, які три книги ви би порадили прочитати нашим телеглядачам. Нашим телеглядачам я раджу прочитати не три книги, а значно більше. І якщо навскідку, з українських авторів, це звичайно, наприклад, Ворошиловрат Сергія Жадана, з іноземних авторів це будь-яку книгу Чарльза Буковського і який-небудь детектив Раймонда Чандлера. Цікаво. Ну, тут я точно прочитаю останню. Дуже дякую, що завітали до нас в гості. Дякую за цікаву розмову. А глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях був Андрій Кокотюха, український письменник та сценарист. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».